Дим, стрільба та вибухи. Так на Охтирщині проводять військові навчання. Тут близько 300 добровольців навчаються захисту території від можливих противників. За 10 днів мають дізнатися всі тонкощі військової справи. Тут, наприклад, вчать встановлювати та знешкоджувати міни. Міна оснащається ножками такими. Її дуже легко встановлювати в ґрунт. Встановлюється вона в ґрунт. Має прицільний отвір для того, щоб прицілитись на, так сказати, на найбільш вероятне місце просування противника. А тут вчать, як поводитися зі зброєю. Ну що? Ставимо назад за газову камеру. Складаємо затвор. Ставимо назад бойову пружину. Одіваємо кришку. Робимо контрольний бойовий стіл. Пристегуємо магазин. Все. Окрім теорії, повноцінні практичні заняття. Хлопці кажуть, хоч і служили у свій час, військова справа вже трохи підзабулася. Це є чоловіча робота, і насчет таких навчань, то їх хотілося б мати більше. А більше буде, кажуть представники Генштабу. Такі навчання зараз проходять по всій країні. На тлі проведення командно-штабних навчань, які проводяться зараз під керівництвом начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, проводиться зборова підготовка мобілізаційних резервів нашої країни. Відповідно, проводиться підготовка загонів оборони, які визначені територіально. Далі ж, кажуть, охтирчани захищатимуть вже кордони Сумської області. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.